Мультфільм про ляльку у світі сміття створили у Києві. Для декорації митці і волонтери збирали пластикові кришечки, уживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше піклуватися про довкілля. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбідж, так англійською звучить слово сміття. Серед всіх сценаріїв апокаліпсиса самий реальний, що люди там не насилием уничтожить друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметять, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше стандартне о дівчині, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. Тільки вмісто нечистої сили або монстрів, які звичайно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор. У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери. А команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. У нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом. Доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку. І ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімації, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. Це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на порозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка буде була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сривкова, Василь Мановчиков, подробиці, телеканал Інтер.